Чим відрізняється медіапростір від журналістики? Я вам скажу чим. Журналістика завжди була суто професійним явищем. Це була робота. Це була фабрика, це був цех. Але ця робота і ця фабрика, і цей цех полягали в тому, що у вас є монополія на постачання новини. Ми посередники між владою і суспільством. Тому що звичайна людина не буде зустрічатися з владою. Вона ж ніколи не потрапить до влади. Вона може тільки проголосувати там за президента, за прем'єр-міністра, за депутатів. Потім вони працюють, ми приходимо, беремо в них інтерв'ю, задаємо їм питання, які хочуть чути люди. Ці питання показуємо по своїх телеканалах, радіостанціях, там, газетах, пишемо ці матеріали. І люди як розуміють, як функціонує суспільство. І це не обов'язково влада. Це може бути головний режисер театру чи відомий актор, з яким ми теж спілкуємося. Це те, заради чого я почав цим займатися, щоб я спілкувався з цими людьми, мені було цікаво. Яку роль ви для себе тут бачите? Що взагалі робити журналісту чи людині, яка хоче стати журналістом в таких умовах? Журналістика цікавить тільки самореалізацією і тільки тим, що вона може служити виконанню певних твоїх життєвих настанов. Більше нічим. Тому що це ж не професія. З класичної точки зору, як будь-яка творча професія, ну не професія. Журналіст може бути цікавий тепер споживачу тільки якщо він сам по собі особистість, тільки якщо він медіатор. Існування в медіапросторі – це от ти, коли ти постійно знаходишся в такій гірській річці, вона бурхлива. Якщо ти віриш, що ти можеш в ній плавати за тими правилами, які в яких тебе навчили в басейні, ти в ній просто втопишся, тому що це не басейн. Течії різні. По голові хто ж може дати? Якщо ти не зрозумієш, як тобі самому в ній плавати, краще не сувати.